Доброго вечора, друзі, раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами «Галицька Посвіжена 2» та «Подорожник». Кучера не вдається віддати цю передачу на партнера по хмеді одразу, що атака відповіді у виконанні «Лапші». Передача і зараз Матляк удар! Зараз Матляк цю передачу удар! Ні, не виходить цей удар, зараз 10-й подорожника і атака відповідь. Любоцька, простріл! Удар! Матляк Микола. Втрачено, і ці фармацевти вже, володіючи ініціативою, проводять власну атаку. Атака може вийти у відповідь. Удар! І у нас відзначається. Здається, зараз Матляко зачепиться за цей м'яч і гравці подорожника. Могли бути вийти в атаку, але Любуська! Любуська ворота натишена. І знову подорожник вибігає 2-1. Лапші зараз на ударній позиції. Удар! І відбувається цей удар. Знову Лапші удар! І передача у самому фіналі Лапшія. Відзначається у нас. Номер, удар! Виконання Микола Матляка, Шиц, Микола, Деска. Матляка, зараз Червоков. Намазується на удар, але все-таки наносить цей удар і 2-2. Зрівнює цей рахунок. Подорожника і Лапші удар! Розмічувався і він біля воріт подорожника. І Любуська не вдається йому нанести в цьому епізоді удар. І ловиться контратака вже зараз. І вони ще мене... Риба та Вінер здобру. Зараз Любуська виборює цей м'яч. Любуська, він віддає цю передачу на Матляка. Удар! Але Любуська не вдається зараз закріпитися в цьому подорожника. Удобіють вперед цього подорожника. Тельо, Іванишин зараз, удар, і стійко, ще одна стійка, удар, Тельо, Павло зараз відзначається сперед. Лапші, його передача зараз на Іванишин, удар. Саме один момент і може одразу цей гол переломити хід поєдинку, і тут вже близький саме. Другий гол, який зараз в виконанні Іванишина. Знову Лапші виборює цей м'яч, Лапші передачі, вона стікача. Сьогоднішнього поєдинку, який фіксує звитягу саме подорожника над гравцями Галицької Свіжини.